Жителі мікрорайону Боректелев в Мукачеві десятиліттями чекали на те, що влада зверне увагу на їхні проблеми. Адже це проблеми, які потребують нагального вирішення. Зокрема, жителі скаржилися на відсутність якісної води, доріг, вивозу сміття. Підтримували в інформаційному полі людей журналісти нашого телеканалу, адже активно висвітлювали усі проблеми. Але влада вперто ігнорувала усі звернення і вважала, що такі умови не є критичними настільки, щоб їх покращувати. У березні цього року написала запрошення до депутатів їхнього виборчого округу, щоб обранці Мукачівської міської ради відвідали їх на відкриту зустріч щодо проблем мікрорайону. Та мало того, що після обрання на посаду депутати забули про своїх виборців, вони навіть не знайшли часу, щоб прийти на цю зустріч. Мова про 4 депутатів Мукачівської ради від партії команди Андрія Балоги: Кристина Спочинська, Юрій Чурій, Тетяна Щербан, Юрій Токарський. Фінансова епопея навколо мікрорайону триває вже давно. Неодноразово гроші з бюджету на роботи щодо покращення умов життя тут виділялися. У 2018 році з бюджету Мукачівської міської ради спрямували більше 31 мільйона гривень на роботі мікрорайону. Та окрім списаних грошей, результату ніякого не було. А минулого року у Мукачівській міській раді планували виділити 40 мільйонів на проведення каналізаційної системи та асфальтування вулиць у мікрорайоні Боректелеп. Та справа зрушила з мертвої точки тільки у 2023 році. На минулій бюджетній комісії фактично з міського бюджету виділили біля 20 мільйонів гривень, тобто це заміна водопровідних систем, але це виділили з міського бюджету, якби дали кошти для того, щоб водоканал нарешті там зробив. Тому що там дійсно, ви правду підмітили, що там дуже болюче були питання. Надіюся, вже цього разу на цих вулицях на Орлая, на Володимира Великого, Героя Гостомеля і на Соловійній вулиці мають замінити водопровідні системи. Пані Наталія, мешканка району, одна із тих, хто постійно зверталася до Мукачівської міської ради, аби нарешті їхню проблему вирішили. Дочекалася довгожданої каналізації, водопровід нам новий роблять. Люди тут, мешканці вулиці, чекали 60 років на каналізацію. В 20-му році ми звернулися у міську раду, у водоканал. Нам написали листа, дали відповідь, що потрібно трошки почекати. Жителі кварталу радіють, що справа просунулася, адже чекали на нормальні умови життя десятиліття. Ми багато років чекали, я вже тут живу. 60 років, 61 рік. Каналізації ми скільки не писали, скільки не ходили, ми не моглися домогли. Наконець-то, благодаря Наталі, благодаря нашим всім зусиллям, нам допомогли. Ми собі просто не уявляємо, що нарешті у нас буде каналізація. Ситуація, яка мала подарувати радість, насправді ж викликає здивування і змушує замислитись. По-перше, цікаво, чому окремі депутати настільки не поважають чи бояться своїх виборців, що навіть не мали бажання прийти на особисту зустріч. По-друге, чому для того, аби проблеми жителів громади влада все ж вирішувала, ЗМІ повинні роками акцентувати увагу на одних і тих самих недопрацюваннях міських обранців? І по-третє, чи хотіли б окремі посадовці спробувати життя без належних умов? Можливо, спробувавши таке некомфортне життя на собі, вони б набагато швидше діяли в інтересах простих людей.